У Харкові затримали прикордонників, які нелегально переправляли іноземців в Україну. Операцію провела СБУ спільно з прокуратурою та Держприкордонслужбою. Як повідомляє прес-центр СБУ, один із затриманих діставав замовлення, кого нелегально провести. Коли мігрант прибував у Харків, інші прикордонники не вносили відомостей про його приїзд до автоматизованої бази даних і ставили у паспортах і міграційних картках підроблені дата-штампи. І виходило, що людина легально перебуває в Україні. За кожного нелегала прикордонники отримували від 200 до 400 доларів, повідомляє СБУ. І зараз бачимо відео затримання старшого сержанта Держприкордонслужби у тому ж Харкові, якого підозрюють у тому, що за 100 доларів він пропустив громадянина Азербайджану, який прострочив термін перебування в Україні. Купюра була позначена спеціальною фарбою.